А як ви вірите от в цю версію, яку розповідають російські пропагандисти, що буцімто цей адміністратор телеграм-канала Grey Zone, а по факту російський найманець, насправді і російський окупант, віз от таку приголомшливу інформацію, що українські інструктори тренували туарегів? Ну, практично це міфи. Тому що Росія завжди придумує фейки і якраз комбінації, що, наприклад, перед початком війни вони говорили, що американці накопичують зброю України для нанесення ударів по Росії, включаючи балістичними ракетами. Це не просто фейк, це свято вірив Путін. Він це озвучив на Раді безпеки, на засіданні вузького кола. Тому черговий варіант, де вагнерівці провалилися, відповідно, треба відпрацювати версію по нашій державі. От точно так, як в інших ситуаціях. Для цього потрібно підібрати якісь фальшиві матеріали, начебто вони мають якісь інструкції, що туарегів, от, які давно були завербовані, вони хочуть так подати, і зрозуміло підготували. Я прямо скажу, що це за вагнерівці, які суперпрофесіонали, які туареги, місцеві племена, їх легко, так сказати, подолали. От прямо скажу, це фейк, який розвінчується дуже просто. Ви знаходиться в чужій країні, вступили відповідно з місцевим населенням, підтримують відповідно авторитарні режими, а туареги це за свої права. Вони глибоко знають ситуацію, вони знають, хто їх ворог, відслідковували багато місць, я вже розшифруємо цю ситуацію, чекали слушної години, коли ти розслаблюся, і нанесли потужний удар, а ти були не готові. Оце вся формула, як здійснений був удар по цим вагнерівцям. Як чужакам, які прийшли на чужу землю і хотіли знищувати тих же туарегів. А отримали відповіді. Всі інші – це від лукавого. Тому що програш великий, престиж вагнерівців надзвичайно упав ще більше, тим більше ряд командирів були знищені або захоплені в полон. Тому в даній ситуації це буде розвінчено на цих рівнях, а Росія, як буде пробувати ще раз винити в чомусь, ну, зрозуміло, це будуть невдалі потуги. Ніхто їм вже сьогодні не вірить про ті їхні сказання, які вони там будують, і відносно туарегів, відносно навіть умовно теракту, пошукав шляхи України, що там хтось тікав до кордонів України по території Росії, відповідно, і військових, так сказати, зонах, де там режими. От клас. От я просто думаю, наскільки примітивно формують ці всі доказові матеріали. А там, пане Миколо, у них є ще одна версія, знаєте, окрім цього. Є така в них пропагандистка Кашеварова, яка написала про Міноборонщину, назвала це отак, це явище, і сказала, що оце намагання розікрасти всі кошти, там, залишити, значить, бійців голими босами, без підтримки, без сухпайків, там, ледь не без патронів. А оце явище, Міноборонщина, так вона назвала це, ну, ніби так це в Росії, дісталося і до вагнерівців. І тому вони оцю сутичку програли, що їх дійсно заманили в засідку голі босі туареги і всіх там покрошили. А вони такі бідні, нещасні, навіть не мали з чого води попити, умовно. Ну, тут треба вину скласти на Міноборони. А Міноборони – це головне управління розвідки, яке там працює. Відповідно, вони так і організували. То нехай шукають слід не в Україні, а якраз у Міноборони, які, як рахують, вони підставили. А за кордоном там не сидять офіцери і генерали Міноборони Росії, а сидять розвідники військові від Міноборони. Тому є конкретні винуватці. Я думаю, що треба направити туди якраз основні свої зусилля на протистояння. А як направду говоримо, то дійсно там конкуренція між вагнерівцями, відповідно резидентуру головного управління розвідки Міноборони і резидентурою служби зовнішньої розвідки. Хто більш потужний має вплив на режим, то, відповідно, керує процесом там і не тільки політично, а перше, економічним, отримує, відповідно, прибутки від різних проєктів і програм економічного, технологічного і ресурсного характеру. І між ними йде боротьба. Оцей сценарій можна розглядати, що хтось підставив цих вагнерівців для того, щоб нейтралізувати конкурентів. Добре, пане Миколо, ну, версії росіян розібрали, та і греть з ними, з тими росіянами. Тут такий момент, от бачите,
Серйозне угрупування вагнерівців постраждало, причому є ж дані не просто про знищення оцього 500-го чи білого, який там вів телеграм-канал, а є дані про знищення Лотоса, це Єлізаров, це той, який безпосередньо групою вагнерівців командував. Тобто це насправді набагато більше втрата. І значить, по ідеї, якщо якісь вагнерівці залишилися ще в Малі, вони зараз без керуючого, без керманича. А подальші кроки Росії, які можуть бути? Чи дійсно вони, як каже Інститут вивчення війни, зможуть вивести з України частину африканського корпусу, щоб підсилити там вагнерівців? Я думаю, що такого не буде, тому що основний фронт – це Україна. От, там дійсно там важливо, вони будуть направляти додаткові контингенти ще з апарату, можливо, Міноборони або Нацгвардії, самі найманці, які ще є на території Російської Федерації, вони не всі на наших теренах воюють. Вони частково на території Білорусі знаходяться, на території Росії. Деякі знаходяться умовно в запасі або на пенсії. От з їх боку туди ще можуть направляти. Але під одною умовою, що вони будуть керовані розвідкою Міноборони Російської Федерації. От, посилення може бути, але послаблення позицій на фронті, а це вирішальні напрямки, де ворог рахує, що вагнерівці можуть зіграти якусь роль, особливо в штурмах, наприклад, Часового Яру, Покровський напрямок, тобто штурми міст, от, де вони знали, хоча більшість з них знищена і на наших територіях, але тут знімати точно не будуть. Сьогодні дефіцит в Росії, особливо професійних військ, любих типів, а тим більше приватних таких компаній, які були вагнер. І ті, які залишилися і присягнули на вірність Путіну, прямо підкреслю, під контролем ФСБ, зараз їх активно використовують в бойових ситуаціях. Знімати тут – це фактично послабити ті напрямки, де вони рахують перспективні для наступу, а Путін дає конкретні команди – захопити Часів Яр, захопити якраз Покровськ, захопити далі Краматорськ і далі рухатися. Зрозуміло, таке послаблення приведе ще до більших втрат і послаблення по всій оцій стратегічних напрямках, де вказує Путін. Пане Миколо, іще питання стосовно того, що Андрій Юсов, це представник головного управління розвідки в ефірі національного телемарафону 29 липня, сказав, що повстанці отримали необхідну інформацію, і не лише інформацію, яка дозволила провести успішну воєнну операцію проти російських воєнних злочинців. Звичайно, про все говорити не можна, але продовження буде. І тут я навіть не стільки хочу спитати про можливі контакти з туарегами. І навіть я в цілому хочу про діяльність наших спецпризначенців поговорити за кордоном. Тому що ми бачили, що певні операції наші воїни робили і в Судані, і досить цікаві, і успішні. Зараз тепер в Малі. Нехай навіть ми просто надали інформацію, це теж певна операція. Ми таким чином дуже добре розширюємо географію і заробляємо певні бали. Що далі? Я думаю, що дійсно позитивні моменти, коли дійсно даємо інформацію або сприяємо процесу розколу, хоча я краще рахував, що нехай вони між собою б'ються там, представники різних відомств Росії за кордоном, але якщо можна допомогти їм через розвідку, це плюс. От. Але я про це не говорив би. Тому що я думаю, що основні питання, які вирішує розвідка, і військова, і стратегічна, і прикордонна, це, розуміло, щодо нейтралізації агресора на полі бою, на території Росії, на окупованих територіях. Оце основні сьогодні завдання кровні, де повинні сили засоби скоординовані тут. Це проведення і наведення ударів по стратегічним об'єктам, включаючи ракетні комплекси, по дальнобійній якраз авіації, що провели це плюс, по тактичній авіації, по системам комунікації. Я думаю, всі сили, навіть африканські, треба змістити сюди. Тому що треба нищити те, що вбиває людей конкретно, включаючи удари по Ахмадиту, який щоденно наносить удари по Харкову, Запоріжжю і, зрозуміло, по нашим бійцям на полі бою. Тому не розпорошувати сили розвідок, а направити на ті ключові точки, які нейтралізують загрози громадянам, нашій інфраструктурі і військовим на полі бою. Це основа основ, а не в деякій мірі, далі з успіхом говорити про такі далекі закордонні успіхи. Вони можуть бути позитивні, але, я думаю, сили треба переміщати там, де вирішується доля України.
Добре, якщо говорити, ну, звичайно, боротьба всередині країни проти російського окупанта, вона важлива, але якщо, наприклад, ми Росію позбавляємо золотовидобутку в Малі, то суттєвий їхній приварок, знаєте, відпадає. А які ще можуть бути, наприклад, об'єкти, країни або, можливо, місця і регіони? Наприклад, Росія ж зберігає свою присутність в Сирії. А чи можна якось там теж діяти проти них, аби скорочувати там їхній контингент? І я ж розумію, що тут момент вигідності. Чи вигідно нам, наприклад, щоб росіян не було в Сирії? Ну, тобто, треба оцінювати наші інтереси і вигоду в цьому. Ну, перш чергу, там діють наші резидентури. Це стратегічні розвідки, військові розвідки, які дійсно оцінює ситуацію, як створити протиріччя між росіянами, які там є, наприклад, протиборствуючими сторонами. Це вже мистецтво ведення оперативної роботи. І дійсно, якщо там будуть ускладнення в росіян, вони змушені будуть частина відтягувати сил, наприклад, самої Росії не на фронт, а в ці країни. Локально це ще не стратегічно важливо, але це додатково ще один імпульс, що створюється ті ситуації, які дестабілізують якраз модель військових дій, а тим більше розвиток Російської Федерації. Частково, тому що вони вже освоїли напрямок роботи проти нашої держави. І тут якраз ще раз підкреслюю, контррозвідувальні заходи, які сьогодні активно проводяться, розвідувальні, повинні вирішитися тут. За кордоном, да, є свої завдання, там працюють резидентури, я думаю, вони спокійно, глибоко виконують завдання в інтересах нашої держави. А послаблюють позиції їх там контингентів, розуміло, дозволяють або посилити позиції інших протиборствуючих сторін, або змушують Росію направляти нові контингенти, не направляючи на наші терени в Україну, або тим більше на полі бою. Що ж, дякую вам, пане Миколо, дякую за ваші відповіді. Микола Малмуш, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки.